статтею 9 закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей визначено, що держава гарантує військовим достатнє матеріальне, грошове та інші види забезпечення в обсязі, що відповідає умовам військової служби, стимулює закріплення кваліфікованих військових кадрів. Отже, про нові зарплати та загалом грошове забезпечення військовослужбовців поговоримо із В'ячеславом Салаховим, заступником директора Департаменту фінансів Міністерства оборони України. Доброго ранку, пане В'ячеславе. Доброго ранку. По-перше, хотілося б дізнатися, про який рівень грошового забезпечення на сьогодення можна говорити. І є він достатнім для того, щоб нові цивільні люди приходили до лав Збройних сил України? Хочу зауважити, що на виконання доручення президента України ще в минулому році урядом було прийнято рішення щодо суттєвого підвищення розмірів грошового забезпечення військовослужбовців. З 1 січня ми говоримо про мінімальний розмір військовослужбовця-контрактника, розмір грошового забезпечення. Це 6 тисяч гривень. Посада стрілець, тобто це нижчий щабель, нижча ланка в Збройних силах України. Далі, командир відділення за типовими посадами отримує близько 8 тисяч гривень. Командир танку – це 8 200 гривень розмір зарплатні. Командир взводу – 9 тисяч, командир роти – 11 тисяч. Загалом, в середньому, в порівнянні з минулим роком, коли говорити про грошове забезпечення військовослужбовця-контрактника, це основа Збройних сил України в майбутньому, збільшення відбулося в середньому від 3 до 8 тисяч гривень. Наскільки суттєво відрізняється грошове забезпечення військовослужбовців, які перебувають наразі в зоні АТО, і тих, які наразі там не перебувають? Військовослужбовці, які перебувають в зоні АТО, отримують додаткову грошову винагороду. Винагорода за участь в антитерористичній операції. Її розмір становить від або 1200 гривень, або 4200 гривень. В залежності від того, де саме в районі проведення антитерористичної операції військовослужбовці виконують завдання. Час від часу у ЗМІ з'являються чутки про невиплату грошового забезпечення військовослужбовцям. Чи існує наразі така проблема? Наразі такої проблеми не існує. Збройні сили коштами на виплату грошового забезпечення в Збройних силах виділені кошти в повному обсязі, в необхідному. Можливо, той приклад, який ви наводите, стосується тих періодів, коли в Збройних силах відбувався масовий розрахунок військовослужбовців, які були в цьому році звільнені за 4-ю та за 5-ю хвилями мобілізації. Тоді дійсно ми в першу чергу розраховували саме з цією категорією військовослужбовців, а решта, які продовжували службу, отримували грошове забезпечення одразу після них. Але все одно ж, ми ніколи не допускали то, що грошове забезпечення військовослужбовцям було виплачено з затримкою. Гроші надходять регулярно, і ми контролюємо те, щоб кожен військовослужбовець отримав належне грошове забезпечення вчасно, в повному обсязі. Власне, на яку підтримку можуть розраховувати військовослужбовці, зокрема і ті, котрі призвані за мобілізацію, які, можливо, не повною мірою знають про те, що на них чекає, де вони можуть, можливо, почути якусь додаткову інформацію, з ким проконсультуватися, куди зателефонувати? Це одне з основних питань, на якому ми зосереджуємо свою увагу. Перш за все, військовослужбовець, відповідно до статутів Збройних сил України, всю необхідну інформацію може отримати, звернувшись до свого безпосереднього командира-начальника, тобто по команді. Що стосується питань фінансового забезпечення, військовослужбовець може звернутися до фінансової служби військової частини, де начальник фінансової служби або особовий склад служби надасть йому вичерпну інформацію. Крім того, нами започатковано в найближчим часом на сайті Міністерства оборони в мережі інтернет відкриється новий оновлений розділ, що стосується фінансових питань і питань фінансового забезпечення Збройних сил. Там будуть відповідні розділи, в яких можна буде знайти запитання, що стосується найбільш популярних серед військовослужбовців запитань, які надходять нам для загального інформування. Там же буде окремий розділ, де сам військовослужбовець свого мобільного телефону, користуючись веб-браузером, залишити своє запитання і на нього оперативно надати відповідь. А чи є гаряча лінія і за яким телефоном взагалі можна подзвонити? В Міністерстві оборони України вже понад
рік, по-моєму, працює кол-центр Міністерства оборони. Щомісяця в кол-центрі в певний день чергує і відповідає онлайн на запитання представник департаменту фінансів. В цьому місяці, це 25 жовтня, будь ласка, будуть запитання, представник департаменту фінансів дасть фахову відповідь безпосередньо про ваші телефонні дзвінки. Всі дзвінки відстежуються, фіксуються. Ті питання, які можна розв'язати на місці під час дзвінка, закриваються ці питання, решта береться на контроль, і ми не залишаємо його без уваги, поки у нас вже не надійде остаточна інформація, що питання вирішено, ми його тоді вже знімаємо. Але для себе робимо визов, і узагальнюємо, і вдосконалюємо вже далі нашу роботу. Крім того, в департаменті фінансів теж працює своя гаряча лінія. Будь ласка, можна звернутися на неї. Вам протягом робочого дня фахівці з будь-яких напрямків, що стосується фінансового забезпечення, дадуть вам кваліфіковану відповідь, коли потрібне буде втручання керівництва департаменту фінансів для розв'язання якоїсь нагальної проблеми, що стосується там певних якихось випадків проходження служби військовослужбовця. Ми оперативно втручаємось і вирішимо питання зразу ж. Якщо говорити ще про одну таку статтю, скажімо, доходів, це благодійна допомога, то в оборонному відомстві на що спрямовуються ці кошти насамперед? Що стосується благодійної допомоги, насамперед кошти спрямовуються. Це медичне забезпечення. Дуже багато надходжень від благодійної допомоги вже в натуральному вигляді. Велика допомога надається волонтерськими організаціями в якості обмундирування для бійців. Предмети, це як такі, як витратні матеріали, а тепловізори, тобто високотехнологічна, скажімо, електронна техніка. Якщо повертатись до теми виплат, на які виплати претендують демобілізовані військовослужбовці і в який термін ці кошти мають бути виплачені? Демобілізовані військовослужбовці на день вибуття з військової частини розраховуються по грошовим забезпеченням за поточний місяць і по тим виплатам, які були йому в якості стимулюючих, мали бути виплачені за завдання, виконане в минулому місяці, він отримує. Тобто, коли казати, це десь півтора місячного розміру грошового забезпечення в середньому. Теж військовослужбовцю виплачується вихідна допомога в розмірі 2% місячного грошового забезпечення за кожний повний прослужений місяць військової служби, але не менше 25% місячного грошового забезпечення. Військовослужбовець ці кошти отримує на свою платіжну картку в день вибуття із військової частини. Власне, пане В'ячеславе, ще така окрема тема – це пенсії для військовослужбовців, вірніше, для тих військовослужбовців, які наразі перебувають на пенсії. Бачимо, що грошове забезпечення для тих, хто наразі в лавах Збройних сил, воно зростає. Чи планується перерахування пенсій? Так, ми заплановані такий перерахунок пенсій. До речі, це питання, якби перерахунком пенсій займається Пенсійний фонд України. Проте підставами до перерахунку пенсії є зміни у грошовому забезпеченні військовослужбовців. Відповідно до програми діяльності уряду «Україна 2020» в цьому році Міністерством оборони разом з зацікавленими силовими відомствами спільно з Міністерством соціальної політики розроблений проєкт постанови Кабінету міністрів. Він пройшов погодження, яким передбачається впорядкування грошового забезпечення військовослужбовців. По-перше, що буде в цій постанові, ми відмовляємось від великої, це майже 1/3, кількості неефективних стимулюючих виплат. Тобто? Були виплати, які носили масовий характер. Щомісячна додаткова грошова винагорода, надбавка за виконання особливо важливих завдань. От кількість виплат зараз значно зменшена, а акцент в структурі грошового забезпечення зроблений саме на професійну складову військовослужбовця. Тобто
особливості військової проходження військової служби військовослужбовцям будуть відображатися в розмірі грошового забезпечення. Зараз спільно з Міністерством фінансів триває робота щодо вишукання додаткового фінансового ресурсу для реалізації цієї постанови. Ну, сподіваємось, що найближчим часом буде вона прийнята. Ну, будемо на це сподіватися. Пане В'ячеславе, дякуємо за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Я ж нагадаю телеглядачам, що про грошове забезпечення військовослужбовців у студії «Ранку» по-київськи ми говорили із В'ячеславом Салаховим, заступником директора Департаменту фінансів Міністерства оборони України.